час ремонту дамби у Тернополі виявили артилерійський снаряд калібром 122 мм часів Другої світової війни. Як зазначив заступник начальника групи піротехнічних робіт, майор Служби цивільного захисту Назар Богдан, цей снаряд є вкрай небезпечним, адже радіус розльоту його осколків становить 1200 метрів. Під час виконання земляних робіт працівниками дорожньої служби було виявлено вибухонебезпечний предмет. По приїзду групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону було проведено вилучення вибухонебезпечного предмету та обстеження даної ділянки території, де проводяться роботи.